Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Ворог 7 разів обстрілював наші позиції, били переважно з гранатометів та кулеметів. Найбільш активними бойовики були поблизу Кримського на Луганщині. Неспокійно біля Попасної, там побував Геннадій Вівденко. Гордість підрозділу на цій ділянці фронту – два новеньких бліндажі. По-перше, більше особового складу можна тут зберігати, якщо що, вибіжуть і дадуть відсіч ворогу. По-друге, тепло, комфортно укріпилися. Наші військові обладнали повноцінний взводно-опорний пункт на тактично важливій висоті. Це означає, що ворог триматиметься ще далі від мирних жителів Попасної. До того ж, бійцям буде зручніше. Вночі тут посилюються заморозки. Прийшлось будівельний матеріал, будемо так казати, так? Брьовна, все решта, тягати в руках, тому що машини сюди заїхати не можуть. Їх можуть зразу розстріляти. От. І от вони таким маленьким дружним колективом за півтора місяця обладнали тут не тільки позиції, а й бліндажі. Господар запрошує до нового бліндажа. Тут світло і затишно, на полицях запаси на зиму. Закінчити роботи змогли завдяки відносній тиші. Ворога вдалося вгамувати. Ми давали адекватну відповідь. От, я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно. Не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Проте небезпека зберігається. Зайвий раз залишати траншеї не ризикують. Бувають випадки. Більшість по вечорам, як по сутінках. А так, даємо теж, спостерігаємо за ними, не даємо їм, щоб вони ближче до нас підходили. Часто провокують, переважно ночі. Із великих калібрів, з автоматів. І снайпера працюють. Обіцяємо, що ніякий ворог тут не пролізе. Олександр доволі відомий боєць на цій ділянці, бо має особливе хобі. Хто збирає марки, хто фантики від конфет. Я люблю знімати сєпарські прапори і вішати українські наші. Але в цьому мені допомагають мої побратими. Вісять прапори не нашої країни, то що почалося, на нашій землі. Якось з душі все зашкреботіло перед це і вирішив виправити. Головна мрія Олександра – встановити український прапор на центральній площі звільненого Луганська. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області.